Вітаю вас, дорогі автолюбителі. Сьогодні ми поговоримо про одну програмку, яка є з магнітолог Джансун версії V1 і V1 Pro. Також вона є на інших версіях магнітол і на V3, і на T-серії, але там вона дещо інша. Ця програма називається Android Auto. Як вона працює? І головне, сьогодні ми будемо відповідати лише на питання, як це активується. Одразу скажу, що програма є платною. Тобто вам потрібно її спочатку придбати. А саме, що ви купуєте? Ви купуєте саму програму, якщо вона не встановлена на вашому апараті або її не дало оновити. Зверніть увагу, вона не береться з Play Market, бо це не зовсім ліцензійна версія Android Auto. І купуєте код активації. Код активації можна придбати, наприклад, у нас для всіх Джансун. І зверніть увагу, для різних версій Джансун вони різні, і різні програми, різні коди, тобто воно не є універсальним. Ви можете звернутися до нас, в описанні до цього відео є посилання. Зверніть увагу, буде дешевше навіть, ніж на офіційному сайті, адже ми є офіційними ділерами. Що для цього треба зробити? Ну, треба зайти спочатку в налаштування. В залежності від версії там хід однаковий, але пароль входу різний. Для версії V1 Pro, як оце, це у нас буде 8878. Далі дається Озер, якщо я не помиляюсь. Ні, можливо, помиляюся. Ну, окей, ні. Значить, Озер. Шукаємо. Шукаємо Android Auto. Опцію. Android Auto. 360. Install, Bluetooth, name. Так, Android Navi, це запуск. Так. Ну, можливо, вже встановлене, а можливо, треба меню ікон. Зараз Android Auto. Так. Ну, давайте глянемо, можливо, вже в мене встановлено, бо я сам не перевіряв. Так, загальне меню. Нема програмки. Треба її активувати. А, ось автолінк називається. Прекрасно. Так, треба під'єднати інтернет. Без інтернету, на жаль, не активується. Зараз це зробимо. І так, я приєднав інтернет. Тепер запускаємо автолінк. Чекаємо синхронізацію, треба ввести код активації. От саме цей код активації ви і купуєте. І ще раз, зверніть увагу, код активації для різних магнітол різний. Не можна використовувати коди активації в іншого виробника. Воно не буде працювати, тому що програма, вона синхронізується. От у мене є відповідний код. Зараз я його введу. А, і до речі, код в активації можна використати лише один раз. Так, ввожу його. Зараз. І так, я ввів код. Нажимаю активація і чекаю. Активація відбулася успішно. Далі ви можете настроювати Android Auto, автоматично підключатись, користуватись різною системою, в тому числі використовуючи ось такий от спосіб підключення, як для iPhone. Ось такий варіант роботи системи. Зверніть увагу, придбати коди за нижчою ціною ви можете у нас. Добрий ранок. Добрий. Дякую. Очікую і маю надію, що це буде вам корисно. До нових зустрічей.